Вітаю вас, діти! Ми з вами всі живемо в Україні. І навіть ті, хто тимчасово виїхав, ми всі з вами українці. І мова наша українська. А ви чули, як гарно про неї говорять, якими словами називають? Барвінкова, солов'їна, колискова, мелодійна, співоча, рідна. Діти, сьогодні День української мови та писемності. Я сама люблю українську мову, люблю нею розмовляти і хочу вам розказати про неї вірш. А також з задоволенням послухаю, якщо ви мені розкажете. О, мово рідна, ти чудова, мов теплий подих вітерця, в тобі чарівне кожне слово, бо заворожує серця. Ти розмаїта і багата, в тобі легенди і казки, жива, співуча і крилата, в тобі історії стежки. Тож вчи, дитино, рідну мову, з дитинства мовою гордись, не забувай її казково, до мови серцем прихились. А ви любите українську мову? Тож буду чекати від вас вірша про неї.